Зацікавити людей вивченням космосу і наук загалом. Основна мета планетаріїв у всьому світі. А Міжнародний день планетаріїв започаткували, щоб люди знали і про існування таких установ, і про їхню діяльність. Цьогоріч свято відзначатимуть 14 березня. Чітко визначеної дати немає. Тут, розповідає співробітниця Дніпровського планетарію, повинні співпасти певні календарні і астрономічні явища. Це плаваюча дата, вона вибирається як найближче до дня весняного рівнодення, щоб це був вихідний день, і ще щоб місяць був у відповідній фазі, щоб за умов ясної погоди можна було ще й провести спостереження. Дніпровський планетарій після масштабної реконструкції відкрився наприкінці січня. Хотілося, кажуть, одразу організувати масштабне святкування. Втім, пандемія і карантин не вщухають. Тож, переважно більшість урочистих заходів вирішили провести онлайн. І матеріали про День планетаріїв, про планетарії світу. І оскільки цей день співпав з днем, міжнародним днем задавання питань, то ми думаємо, що в нас будуть глядачі чи прихильники, які захочуть задати свої запитання. Ми будемо намагатися щось робити таке, що буде приємним для сюрпризом для наших глядачів, але будемо чекати відміни карантину для того, щоб це свято було справді свято. У тому числі Дніпровський планетарій планує долучитися до міжнародних заходів. Міжнародний союз планетаріїв пропонує найрізноманітніші акції, в тому числі, наприклад, запиши декілька фраз своєї лекції своєю рідною мовою. Наприклад, про Велику Ведмедицю чи Полярну Зорю будуть розказувати представники різних планетарій світу на своїх мовах. Такий от вийде незвичайний аудіофайл, який потім буде розміщений в ресурсах Міжнародної асоціації. Детальніше про розклад і заходи можна ознайомитись на сайті та сторінках у соцмережах Дніпровського планетарію. Кирило Брежний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.